цієї зими від обвалу снігу у Тернополі потерпіло кілька перехожих. В інших містах ситуація складніша. Нещасних випадків реєструють більше. Комунальники закликають не втрачати пильності і дивитись не тільки під ноги, а й вгору. Цього року два нещасних випадки і небезпека падіння бурульок залишається на сьогоднішній день, оскільки ми спостерігаємо значні перепади температури від плюсового, від дощів до різких похолодань. Така ситуація буде спостерігатися протягом тижня і десь під кінець тижня обіцяють знов таки ж похолодання. Відповідно, сніг, який випадає, він при плюсовій температурі топиться, при різкому похолоданні замерзає, відповідно утворюються бурульки. Тож небезпека того, що бурулька впаде, вона є. Комунальники Тернополя запевняють, що бурульки з дахів будинків та балконів збивають щодня. Якщо ж із технічних причин крижину неможливо дістати, винаймають автовежу або місце обгороджують червоною стрічкою, щоб тернополяни знали про небезпеку. Одночасно в управлінні житлово-комунального господарства нагадують підприємцям, відповідальність за прибирання, до прикладу, банків, магазинів чи інших установ несуть власники та балансоутримувачі будівель. Кожна установа, яка має на своєму балансі, в неї є стаття витрат, передбачені на утримання цього будинку. Якщо це відомче житло, значить відомство передбачає. Якщо це заклади культури, медицини, там так само є стаття витрат, передбачена на утримання тієї чи іншої будівлі. Якщо це приватна будівля, відповідно відповідає власник. Той, хто відповідає за будівлю, має на своєму балансі, той несе повну відповідальність. Інспектори управління муніципальної поліції впродовж зими у Тернополі склали близько 100 адміністративних протоколів стосовно осіб, які не прибирали сніг та не збивали бурульки. Штрафують цього року досить багато. Приватників, якщо це садиба, приватна садиба, вона огорожена, то відповідно їх не штрафують. А якщо це вихід на проїзну частину, прохідну частину, відповідно звертається увага. За відповідні правопорушення передбачені штрафи для громадян у розмірі від 340 до 1360 гривень, для посадових осіб і підприємців – від 850 до 1700 гривень.